Доброго дня, шановні батьки та діти! Пропоную вашій увазі пальчикову вправу для розвитку дрібної моторики з лічильними паличками. Ми кладемо долоньку на стіл, пальці щільно притиснуті один до одного. Між пальців встромляємо лічильні палички. Тут працює мускулатура руки, яка лежить на столі. Пальці напружені. І працює наша права рука, наші три пальчики. Потім пропонуємо діткам піднімати ручку та опускати. Піднімаємо. Опускаємо. Піднімаємо. Опускаємо. Повторюємо декілька разів. Потім обережно так, щоб жодна паличка не витала, стискаємо кулак. Ця вправа називається їжачок. Те ж саме пробуємо робити з лівою рукою. Цікавої вам гри! Дякую за увагу!